Я хочу сказати, що, мабуть, вже це стало традицією, що кожен рік сюди на участок КПМ «Зелентрест», участок «Троянда» привозять велику кількість ялинок, які потім перерабатують. Польза яка? Не закидають смітники, да? Привозять їх сюди. Тут стоїть, як ви бачите, прибор, який перерабатує ці ялинки. Ялинки далі використовуються для вирощування хвойних рослин, для, ми робимо з них компост. Воно перегниває, і це підприємство вирощує цвіточну продукцію для міста, яка вся продукція йде в міст. І далі ми всі маємо пользу. Менше мусора, менше хлама, і все переробляється. Сьогодні на сайті міста, на сайті жилищно-комунального господарства можна побачити пункти прийому, де здаються ці ялинки. Потім целенаправленно їх сюди привозять і йдуть на переробку. Та ялинки попадають навіть з іграшками, попадають з целофановими пакетами. Ви бачите, наші робітники відокремлюють целофан. Далі він піде на утилізацію, а вся хвоя переробляється. В цьому році менше ялинок поступило по сравненню з прошлими годами. Зараз ми завезли десь порядка 2 мусоровозів. Мусоровоз має 6 кубів, це 12 кубів. Но я сподіваюся, що вони далі будуть поступати. Ялинки, які ви тільки що бачили, передроблені, лежать у нас протягом 2 років. В процесі цього часу вони перегнивають, хвоя осипається, перегниває і перетворюється в таке кисле середовище, яке ми додаємо до рослин, які люблять підкислений ґрунт. От тут, в цьому місці, у нас гортензія. За 2 роки ця зелена ялинка перетворюється в таку компостну середу і має pH, як ми називаємо, кислотність десь 4-5, pH 4-4-5, яке от дуже подобається нашій гортензії. Також ми додаємо, всі знають, що у нас на півдні України ґрунти солонцеваті, тобто мають підвищену місткість солі. І для того, щоб понизити цей рівень солі, ми додаємо цю ж підкислений компост у наші ґрунтові суміші. В подальшому ми висаджуємо це в парках наших, в скверах. Рослини розвиваються, квітнуть і прикрашають наше місто.